Це перше засідання, воно було великою мірою таким організаційним підготовчим. Ми прийняли документ, який дозволяє міністрам з нового уряду фактично отримати в управління існуюче міністерство, там ці всі там питання повноважень, функції і все інше. Окрім цього, ми домовилися з нашими урядовцями про те, що ми максимально швидко переходимо в цифру, тобто ми намагаємося відмовитися від такого паперового обміну документами між органами державної влади. Президент обіцяв державу у смартфоні, от ми починаємо її будувати. З важливого неорганізаційного питання ми ліквідували економічну частину національної поліції. УБЕП – все. Значить, пішов в історію, більше поліцейські не повинні втручатися в діяльність бізнесу. Зараз ми, це лише такий перший крок, цього недостатньо, це перший крок, але він є символічним, багато секторів економіки, які заслуговують на особливу підтримку. Ми вважаємо, що всіма справами, ну, вся ця політика має формуватися Міністерством економічного розвитку, тому що саме в них перед ними стоїть задача збільшення темпів зростання економіки. І це була логіка об'єднання і, по суті, вливання Міністерства агрополітики в Міністерство економіки, тому що агросектор, незважаючи на те, що він є дуже важливим для України, він є все одно частиною економіки. Друге рішення – це об'єднання Міністерства екології природних ресурсів та Міністерства енергетики на базі Міністерства екології і природних ресурсів. Ну, тобто, фактично, це Міністерство енергетики приєднується до Міністерства, яке відповідало за захист довкілля. Для нас захист довкілля – це пріоритет, це дуже важлива штука. Але в світі є тренд на те, щоб енергія була чистою. Тому що енергетика традиційно – це один з найбільших забруднювачів взагалі. І тому цей вектор не лише в тому, щоб робити електроенергію доступнішою, дешевшою, але й вектор має полягати в тому, щоб при цьому мінімально шкодити довкіллю. Дякую. Останнє питання. А хто сказав про закритість? А можна я буду відповідати? Дякую. Ми не вирішували робити засідання уряду закритими. Ми вирішили припинити показуху. Раніше те, що ми спостерігали з вами в інтернеті, це вистави. Ну, ми всі це розуміємо. Вистав більше не буде, але буде відверте, чесне спілкування з пресою і суспільством. Ми будемо намагатися побудувати комунікацію не для того, щоб показати, як багато і важко ми працюємо, а для того, щоб ви розуміли, навіщо ми це робимо і логіку наших дій.